знаю, мне сын очень был похож сразу на папу, а мне почему-то кажется, что она похожа на меня. Вот. Но папа думает, что на папу? Нет, ну нет. Мама Яна не натішиться донечкою. Сьогодні Вероніці один день. Важить вона 3800, завишки 54 сантиметри. Дівчинка посміхається, реагує на звуки та світло. А ще помітно позує на камеру. Мабуть, каже матуся, стане моделлю. Фотомодель. Да, вже позирувати. Як-то дітки раніше там говорили, там така в місяць починає там бачити, слухати. Они сейчас сразу уже видят и слышат, как-то уже на звуки так хорошенько реагируют, на свет, на все. Яна з чоловіком уже мають 14-річного сина, який давно мріяв про братика чи сестричку. Але у 2012 році жінка пережила нелегку, втім успішну операцію на серці. Тяжка форма ревматизму привела до комбінованого пороку серця. Після пережитого оперативного втручання лікарі заборонили вагітніти, але бажання стати мамою вдруге перемогло. Іскусственним клапаном серця рожати вже не рекомендують, тому що, ну, може бути ускладнення, ну, не очень хорошее. Ну, как бы мы решились, потому что, я же говорю, осложнений не было. Я посчитала, что я смогу. Несмотря на то, что, конечно, многие врачи говорили, что это нежелательно. Разом із лікарями Яна вирішила робити кесарів розтин. Операція минула швидко, справилася за 16 хвилин. Перше тепло, яке відчула новороджена лялечка, були татові груди. Муж бачив, тому що після такої операції, після кесарєвого сечення, як у мене, то діток зараз рекомендують одразу вилажувати кого-то з родственників, щоб одразу тепло. Тому він одразу вже как бы, мені не приложили, а йому вже на грудь положили, тобто вона лежала у нього. Для мечниковців поява Вероніки на світ – унікальний випадок. Цей случай унікален тим, що шансів, по суті, не було навіть на 1%. Таких жінок навіть не допускають ведення в беременності. І сьогодні ми можемо сказати, що в самих складних случаях буває таке щастя, як рождення дитини. Ну, состоялась больниця Мечникова. Уже незабаром після обстежень дві красуні поїдуть тішити своїх чоловіків додому. Евеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.